Зустрічайте ведучі святкового концерту Матвій і Кирил. Добрий день, шановні, кохані, вродливі, кмітливі, милі загадкові, веселі, розумні, жартівливі, ласкаві, ніжні, привабливі, найкращі матусі, бабусі, сестрички, керівники! Вітаємо вас зі святом весни, святом кохання і надії, святом 8 березня! Саме в цей день чудовий, весняний, людство вшановує жінку, жінку кохану, жінку господиню, жінку трудівницю, жінку берегиню життя на землі, а перш за все жінку матір. Не дарма, мабуть, святкуємо ми жіночий день саме навесні. Весна лагідна, загадкова, тендітна. Ми так її чекаємо завжди, але приходить вона раптово, бурхливо, змінюючи все навкруги, пробуджуючи природу і наші почуття. Вас вітає Анна Пономаренко і народно-фольклорний ансамбль «Любисто». Керівник Тетяна Стигайло, заслужений працівник культури України. Пролісти! А там за балу гуси дає
Thank you.
святинь. До таких святинь насамперед належить любов до матері. До тієї жінки, яка нам дала нам життя, яка нас викликала, виростила і виховала. Мама, це перше слово, яке з радістю і усмішкою вмовляє дитина. Сьогодні привітати хочемо ми любих мам із Днем Весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були. Для наших найдорожчих мам нехай яскраво сонце сяє. Для наших найдорожчих мам весняна пісня хай лунає. Бо щастя є. Для вас співають учасники на театро-естрадної пісні «Мікс». Керівник Ірина Лагейда, відмінник освіти України, заслужений діяч естрадного мистецтва України. Мамина пісня. На сцені учасниці народного ансамблю танцю «Джеренце». Керівники Людмила Маковець, заслужений працівник культури України. Таяна Третяк.
відзначає свій день народження. Ми хочемо запросити на сцену Людмилу Маковець, керівника народного ансамблю танцю «Джерельце». Людмила Серафімівна, заслужений працівник культури України, володар ордену княгині Ольги з 3-го ступеня. Шановна пані Людмила, прийміть вітання від Володимира Кисельова. Директор народного ансамблю Дружинського центру політичного виховання. Я прошу поддержать бурными оплесками нашего комитета хореографии Виктора Костя. Можно сказать, основателя хореографии, бо коллектив, который сегодня на сцене, ею создан, и она его уже почти 50 лет холит, лелеет и растит. Надеемся, что еще 50 лет она пробудет с этим коллективом на сцене. Той клав син і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли коло, старий співак співав, як пелікан, протічуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів от квітлі вже пелюстки. На голову, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив як бокал. У нього був метелик на маніжці, якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика. Антракт. Усі мужчини говорили прозою. Жінки мовчали. Все було не так. Їм не хотілося пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас. Слова були палкими, несучасними. О, заспівайте, дівчині, романс. Жінки втомились бути непрекрасними. Хореографічна композиція «Мала». Виконують Анастасія Ковальчук і Євген Гуменний, солісти Народної естрадної студії сучасного танцю «Шарм». Керівники Ірина Домащенко, заслужений діяч мистецтв України, та Олена Хохол. Телефон знову мовчить. І ти знаєш, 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 і чого? І
плачеш, мама. Thank you.
Барсюгова. Дорогі наші дівчатка,
Зі святом вас вітаємо і усякого добра щиро вам бажаємо. Кожен з нас давно вже знає, дівчата з цього просто клас. І зі святом Березневим ми вітаємо всіх вас! Секрет! Його вам розкриє Тимур Аревян, вихованець Народного театру в «Дзеркало». Кажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету. Нікому б не сказав, Сашко відкрив планету, нечувану планету. І він оту планету Іринкою назвав. З вас кожен здогадався, напевно здогадався, ну звісно здогадався. Він юний астроном, узяв та й закохався, по вуха закохався, навіки закохався в Іринку, от кіно. А я люблю лиш небо, одне високе небо, лиш яснозоре небо і телескоп шкільний. Не вірите, не треба, сміхайтесь про себе, у хлопців запитайте, підтвердять це вони. Однак, якщо планету, нечувану планету, мріяну планету відкрию раптом я. Скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету, вже вибрав їй ім'я. Зустрічайте драйвову компанію з народної студії сучасного танцю «Шарм». Керівники Ірина Домащенко, заслужений діяч мистецтв України, та Олена Кохолов. Thank you.
Весняночки дарують вам учасниці народного фольклорного ансамблю «Любисток». Святом весни. Як всі ми знаємо, 8 березня
І свято весни – це завжди початок чогось нового. Це початок нового життя, початок нової енергії, тепла, сонця. Тому я бажаю вам всім любові, натхнення. Нехай поруч будуть ваші чоловіки, нехай вони вас оберігають, нехай вони вас цінують, люблять. З наступаючим святом весни! Шановні жінки, залишайтесь такими сонячними та натхненними. Нехай в очі наших батьків та наших діток сіяють і радують всіх. А мне разрешите пожелать счастья, любви и здоровья всем. Приветствовать с праздником весны тех, кто сегодня сделал этот концерт. И педагогов. Вас, любимые наши родители. Вас, еще раз вас. Это благодаря вам. Дети ходят к нам. Это благодаря вам. Дети ездят на многие мероприятия, фестивали и конкурсы. Мы без вашей помощи не сделали бы и третье. Спасибо вам. Также разрешите мне сегодня поздравить всех женщин нашей Щусинской громады с праздником весны. А в лице их вот этих двух молодых красивых девушек. Представители нашей новой влады. Мы надеемся, что с их допомогою наш центр будет развиваться и процветать дальше. С праздником всех вам! И, время, вот она. Одна женщина не поднялась наша, она в зале фотографирует. Давайте подарим ей аплодисменты. Вот она вам. Where's my gift? So there's not a trace. Дозвольте сьогодні ще раз побажати багато хороших і сонячних ліц найкращим жінкам у це гарне свято подарувати весь сонячний світ. Всі, хто нас чує, хто нас знає, ми з 8 березня вітаємо. Бажаємо щастя всім родинам, здоров'я, злагоди і миру. Ми вам бажаємо щастя і добра, щоб в вашому домі завжди було світло, щоб доля ваша щедрою була, щоб розквітали усмішки привітно. Ось ми і зібрали святковий букет привітань для наших мам, бабусь, сестричок, керівників. Разом з ними ми зібрали всю дитячу любов, їхні посмішки і лагідні слова, які присвячені вам, шановні жінки, зі святом вас! Thank you.